Маємо дошку, яка вже більш розмічена. На цьому етапі піднімаємо її. Виходить прорізний прапорець, і ми освоїмо наші бокові лінії, які вже є у нас у розміченому стані. Які дії ми тут виконаємо? Під час освоєння ми попрацюємо над видаленням непотрібних частин простими діями після того, як ми освоїли інструментальну частину. Можна було б одразу вирізати ці трикутнички, ромбики та інше, але це не рекомендується. Причина банально проста. Спочатку необхідно відпрацювати, підкреслюю, техніку безпеки та процес формування рук. Тому не варто забігати наперед, а слід просто попрацювати. Це відбувається просто з лініями саме тоді, коли ви вже достатньо зміцніли у засвоєнні цього етапу. Відповідно, наступним кроком вже можна буде попрацювати більш детально з чітко вираженими лініями, а також поступово сформувати саме геометричний орнамент, який стане основою для подальшої роботи. Дія. У нашому випадку все дуже просто. Пензель, наша ліва рука лежить, взаємодія з правою, пензель лежить згідно з технікою безпеки. Ми з вами проходили впевненими рухами, не поспішаючи, ми опановуємо бокові трикутнички, таким чином перетворюючи наш край, зокрема бортик, на більш такий вигляд, який насичує композиційність. Тому що якщо залишити, наприклад, бортики у більш рівній класичній формі, навіть не обробляючи фрезою, вони виглядають не зовсім естетично. Зрозуміло, що на смак і колір товариша немає, але загалом бажано вдаватися до доопрацювання. Ми пройдемося один ряд, щоб повністю отримати картинку. У цьому випадку я не використовую нарізний прапорець з нахилом, тому що його розмір становить 3 см. Для утворення цих трикутних виїмок це досить велика величина, тобто 2,5 см. Нам цього достатньо, хоча навіть якщо виходити з того, що прорізний прапорець служить для прорізання лінії, але завдяки своїй універсальності може бути інструментом для створення такої роботи. Особливо зараз звертаю увагу на те, на що ви повинні звернути особливу увагу. Як уміло взаємодіють обидві руки. Що ліва рука, зокрема великий палець, завжди на 100% забезпечує підтримку і утримання нашого прапорця. Впевнено обертаємо. Нашу заготовку не поспішаючи. Пам'ятаємо, що кисть повинна лежати силовим чином. Не натискаємо, працюємо, намагаємося більш технічно. Також нагадую, навчальні заклади, і не лише навчальні заклади, а зокрема і інші, наприклад, блогери, де ви могли б переглянути матеріали, вам одразу показали, що слід починати саме, скажімо, умовно з трикутничків, ромбиків, квадратиків. Ось ці всі дії ні в якому разі не поспішати починати. Повертаюся і нагадую, першочергово 100% проходимо лінії, формуємо руку, відпрацьовуємо техніку безпеки, 100% взаємодії двох рук. Це основи. Прорізи, виїмки, взаємодія двох рук. Це початок, це основа, це не початок. Це вже своєрідний другорядний крок, після того, як ми умовно опрацювали дві сторони дощечки. І відповідно після опрацювання, після процесу формування саме рук, лише тоді ми потроху переходимо вже до вирізання геометричного візерунка, який знаходиться перед нами. Далі. Бокову частину ми прорізали. Знімаємо. Що? Нарізний прапорець з нахилом. Згадуємо.
Відповідно до нашого тренінгу і того, що показувалося, що при утворенні трикутника, згадуємо те, про що пояснювалося, існує покрокова послідовність. Зокрема, перший проріз для відкриття деревини. На прорізану частину ми робимо 2 підрізи. Як ми з вами вивчали і проходили, лінії не можуть бути хаотичними. Тобто одна сюди, інша сюди. Закреслили. Тобто перша дія, друга дія, третя дія. Цією підкроковістю ми йдемо далі. Закріплюємо. Перший проріз. Втопили п'яточку, нахил витягли. Хоча, виходячи з розмірності трикутника, тут можна не зовсім використовувати нарізний з нахилом прапорець. Можна точно вдатися. Це до прорізного. І 2 підрізи на прорізану лінію. Раз. 2. Дивимося чистенько. Раз дивимося ще разів 2, уважно і чисто працюємо. Значить, щоб не відбувалися масові зараз обертання туди-сюди та інше, що нам потрібно, дивимося. У нас чистенький виникає різ, отже відсуваємо від себе дошку і просто під легким нахилом. Нахил у нас формує тоді, коли покладено руку. Жодним чином. Згадуємо, ми не повинні тримати нашу станицю. Подібним чином тепер впевненими діями. Раз, два, три. Впевненими діями ми прорізали по всій довжині лінії. Тепер здійснюємо систему підрізу. Раз. Аккуратно перевернули предмет, стараясь делать это медленно и осторожно, чтобы ничего не повредить и сохранить целостность объекта. 2. Раз, два. Взяли інший ніж, повалили все. Раз, два. Раз. Тут. Можна виконувати подібним чином 2 дії. Навіщо? Для того, щоб собі умовно закріпити і подивитися, що так, що не так. Спробувати. У чому полягає різниця, коли ми існуємо 1 різ або 2 різи. І впевненими рухами просто-напросто усуваємо непотрібні деталі. Таким чином ми впевнено рухаємося далі, далі і далі формуємо. Отже, проходячи саме таким чином, ми так чи інакше отримуємо, що орнаментальний принцип засвоюється на вашій деталі.